Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Знімаю другий ролик по посадці картоплі. Проросшої, друзі. Дивіться, я все це робив сам і все це є виготовлення у мене на каналі. Дивіться там по ролікам, якщо не можете розібратися, то я вам підкажу. Значить, ось вона вісочка з загортачами. Все залежить від того, як буде перше загортання зроблено у вас. Якщо у вас буде зроблено гарне загортання, друзі, картоплі, то вам в другий раз вже загортати будете чи дисками, чи окучниками, чи як хочете. Вам буде набагато легше. Ось вона вся в зборі, так як повинна бути. Тут у нас довжина між початком 57 сантиметрів. На звуження, ось я вам показую, 27 сантиметрів. Якщо буде некоректно робити, то підстроїмо уже на рядку. Ну, друзі, обов'язково ґрунтозачіпи, ті, що я вам уже показував. І, я так гадаю, щоб було вам легше, це опорні колеса. Опорні колеса вам буде набагато легше. Тобто, друзі, в мене по агрегатуванню все. Зараз я завожу і пробуємо загортати картоплю. Друзі, ось настроював я його, перший рядок, і прийшов до висновку, що треба зробити так. Поміняв містами ці кронштейни, спочатку розвів по-другому, це вже ви на місці, на городі, друзі. І зняв опорні колеса, тому що вони заважають, друзі. Я думав, що не будуть заважати, але вони заважають. І зараз дивимося, як воно загортається.
ось так, друзі. Так воно виходить. Це перший раз, друзі, у мене є ще деякі недоліки. Ну, ми їх викорінимо, ці недоліки, друзі, вберемо. Я потім пізніше вам розкажу. Так як, в принципі, я хотів, я настроїв так, щоб був горбок не повний, а горбок був з прорізі, для того, щоб перші опади, які пройдуть, то пішли прямо на картоплю. Ну, друзі, я в сидячому ролику тут трошечки підстрою іще дещо. Ми досадимо картоплю, не дуже зручно це робити і знімати зразу, і це все. І ви вже побачите повністю готовий, загорнутий, повністю готова загорнута картопля. Друзі, підписуємося, обов'язково підписуємося, ставимо подобайки, жмемо на дзвіночок. Друзі, всім мирного неба!